Зразу примусити працювати весь оборонно-промисловий комплекс – це достатньо складна задача. Більше того, багато підприємств, які бачать, що сьогодні влада дає замовлення обороні, саме в межах нашої країни, беруть на себе ті повноваження, ті замовлення, які вони не здатні виконати. І сьогодні, по підсумкам минулого року, 2014 року, ми маємо дуже багато невиконаних замовлень. Це серйозна відповідальність. Тобто гроші взяли, а потім пояснюють, що от не встигли, не вклались, потрібно ще дофінансування, починають розповідати про свої проблеми. Нас не цікавлять проблеми, нас цікавить зброя, якісна, сучасна. І тому я буду ініціювати внесення в парламент закону щодо посилення кримінальної відповідальності за невиконання оборонного замовлення. Взяв оборонне замовлення, будь ласка, виконуй. Нас багато підприємств вже перейшло в режим фактично круглодобової роботи для того, щоб забезпечити виконання замовлень. І, безумовно, ці підприємства будемо підтримувати. В той же час жодної копійки, яка не буде перетворена на результат, ми нікому дарувати не будемо. І ті, хто пробують або щось вкрасти тут, або не здатні забезпечити ті задачі, які вони самі взяли на себе, вони будуть просто відповідати, в тому числі, кримінальному порядку.